Синус-Хот – сила природи для вільного дихання носом. Відомо, що за цю ніч росіяни атакували Україну 5 зенітними керованими ракетами С-300 з окупованої Донеччини і Білгородської області, також 4 шахедами. І, на щастя, усі 4 шахеди вдалося знищити нашим повітряним силам, знищили їх у межах Харківської та Дніпропетровської областей. Тож бачимо, що фактично всі засоби, які Росія цієї ночі спрямувала проти цивільних об'єктів, проти наших українських громадян, були знищені силами протиповітряної оборони. Ну, а тим не менше, також нагадаю, що насправді доволі таки активно росіяни останнім часом обстрілюють наші мирні міста. І от, наприклад, лише за даними СБУ, російські війська з грудня 23-го року вже випустили по містах України понад 20 північно-корейських засобів. Зокрема, мовиться про балістичні ракети. І от вчора у ЗМІ з'явилася інформація про те, що навіть вже в цих ракетах з КНДР також знайшли компоненти західних і китайських компаній. Якщо ми знаємо, що раніше це була історія про російські ракети, то тепер навіть ті ракети, які Росія закуповує десь в КНДР, також мають компоненти європейських, західних, японських та китайських компаній. От ми бачимо зараз перед собою назви цих компаній. Це і американські, і німецька, наприклад, Siemens, і також японська, і китайська. Знову ж таки, дуже їх багато. Що стосується, що саме це за компоненти, то це мікроконтролери, флеш-накопичувачі пам'яті, перетворювачі, джерела живлення, підсилювачі, патч-антени, супутникового сигналу і так далі. Тобто доволі таки багато компонентів, які в цих ракетах КНДР, які вже Росія запускає по території України, є оці західні компоненти, які допомагають робити ці ракети і, власне, потім передавати їх Росії, і потім вона їх випускає по наших містах. Тож бачимо, що тут нашим європейським партнерам нашого Заходу потрібно також активніше працювати. І сподіваємося, що все ж таки в цьому 13-му пакеті санкцій Євросоюзу вже будуть санкції проти КНДР. І от цю інформацію стосовно цих компонентів також буде обов'язково врахована. Питання абсолютно непросте до вирішення. І бачимо, що намагаються посилювати санкції проти третіх країн, проти тих, які стають буферами, коридорами для обходу якраз заборон щодо постачання подібних компонентів ракет. І на Заході працюють над цим питанням, але працюють надто повільно, наздоганяють ситуацію.